ухвали та відсутня розшифровка підпису. Згідно листа голови Жовтневого району 19.01.50 Жовтневому районному суді міста Луганська не виносилася дана ухвала взагалі. Всі та образливі заяви на нас та на колишнього директора Кучуку. Навіть зупинити провадження в справі була започаткована ще в цьому році, причому створено на базі 25% акцій держави в статуті 446 про прийняття придатку державного майна з балансу на Балган, державне майно гідротехнічні споруди у кількості 52 одиниць, що знаходиться на території Хмельницького, Старокостянтинівського, Полонського, Липічівського. Станом на сьогодні всі гідроспоруди ставили наявності нікому не відчутні. Знаходяться на балансі державного підприємства «Поділля». Підприємство вирощує свою базу. Направлено на відродження високопродуктивного ремонту автоматичного стада у Кучуку. Протягом 2011 року не встановлені особами на чолі Пащенко, який видає себе за директора Вазовський Трибуот, здійснено розслідування нападів на державне майно гідротехнічні споруди стави. Завдано тілесних пошкоджень працівникам і бабам. По даним фактам, державне підприємство «Поділля» зверталося в правоохоронні органи. Однак особи на